Закарпатські депутати зібралися на сесію. Першою причиною позачергового скликання стала криміногенна ситуація в області внаслідок стрілянини у Мукачеві та гучного затримання у Нижніх Воротах. Потім на порядок денний винесли ще два питання про реалізацію медичної реформи і погодження переліку автомобільних доріг. На сесію із 64 депутатів з'явилися 49. Першим заслухали начальника головного управління Нацполіції в Закарпатській області Олександра Канцідайло. Після зачитування статистичних даних головний поліцай краю повідомив, обидва резонансні випадки під особистим контролем міністра Арсена Авакова. На місцях вже відсторонене все керівництво, проводять 4 службові розслідування, допитали більше сотні свідків. Наразі випрацьовуються основні 2 версії скоєння злочину. Це вчинення злочину на ґрунті конфлікту між особами, які займаються протиправною злочинною діяльністю у місті Мукачево та Закарпатській області, а також вчинення злочину у зв'язку з замовленням вбивства. По кримінальному провадженню призначено необхідні судові експертизи, допитано свідків, проведено огляди, обшуки по місцях проживання учасників події, проведено подворові обходи у місті Мукачево. Як свідків допитано вже більше 100 осіб. Наразі на території міста Мукачево проводяться оперативно-профілактичні заходи, спрямовані на стабілізацію криміногенної ситуації. До проведення оперативно-профілактичних заходів на території міста залучено особовий склад відділів відділень поліції ГУНП, особовий склад галузевої служби апарату ГУНП в Закарпатській області, військовослужбовців Національної гвардії України, в тому числі з інших регіонів. Наразі розпочинаємо відпрацювання також території всієї області. Наступним свою доповідь зачитав обласний прокурор Володимир Гаврилюк. За його словами, причинно-наслідковий зв'язок варто шукати у тотальному недопрацюванні усіх правоохоронних органів. Більше того, у лавах нинішніх копів чимало шісток, які нівелюють роботу спецслужб. Коли працівники обласної структури, чи це СБУ, чи БНОНу, чи УСР, яке тільки створено, це сильний підрозділ, який, по суті, забираючи вперед, в мене є надія, який зможе зробити то, що не доробляє обласна поліція. Коли вони проводять заходи в Мукачево, ви знаєте, хто їх зливає? Працівники поліції місцеві. Вони працюють тими шістками в тих цілих, скажімо так, певних таких людей, які займаються незаконною діяльністю. Колишній очільник УМВС, а нині депутат облради Віктор Русин, звертаючись до нинішнього начальника, слів не добирав. Винуваті не кримінальні структури, які були, є і будуть, а низька якість роботи правоохоронців. Загалом, каже депутат, всю систему МВС нині розвалили і страждає врешті місцеве населення. Воно виявилося незахищеним від розбірок і повернення 90-х. Але це теж свого роду нагнітання ситуації, бо насправді стріляють всюди, але поліція має вести боротьбу всередині злочинних груп, а не виносити роботу спецпризначенців у заголовки місцевих ЗМІ. Це вже між вами там починається у Мукачеві дільож, що і як кого усунути від місцевих виборів і тому подобне. Дальше. Мукачевська міськрада. Вона що, з космоса? Вони не живуть там у Мукачеві? Скільки раз у них звітував начальник міліції? Не одного разу. А чому? А я вам скажу чому. Тому що так вигодно всім бути збоку і дивитися. А, стрілялася стрілянина, все, вже міліція винувата, це поліція. Ви завжди у області робите винувату лише поліцію. Чому Мукачевська міськрада не вставала, не виносила рішення про те, що у Мукачеві на сьогоднішній день 125 працівників міліції. Не міліції 125 працівників, а повністю із уборщицями, секретарями, вільнонайманими. Шановні, я був начальником УВД у 14-му році. От є мер Золтан Золтанович. Була рота патрульної служби, 90 чоловік, які забезпечували охорону громадського порядку в місті. На сьогоднішній день місто Мукачево розбито на 7 секторів у поліції. А знаєте, скільки патрулює місто цілодобово? 2 патруля.
З іншого боку, думки зійшлися в одному. В області не вистачає камер відеоспостереження з інтелектуальною системою. Із загальної кількості тисячі камер, усього кілька десятків оснащені новітніми програмами. Врешті депутати проголосували за звернення до президента Володимира Зеленського. Зокрема, у тексті йдеться про прохання висадити на Закарпатті цілий десант чиновників та правоохоронців, які мають вивчити можливі варіанти порятунку області від репутації кримінально активної. Другим пунктом просять зобов'язати обласного очільника поліції провести кадрові ротації та призначення, а також належним чином забезпечити матеріально-технічну базу. Також у зверненні депутати просять запровадити указ президента про щоквартальні звіти поліції.